Різдвяний в лапках подарунок від перевізників та наслідки небувалих морозів. Це перший у новому році випуск НТА новин. І теми, на жаль, не лише святкові. Тож сьогодні у випуску про таке. Транспортний колапс як традиція. Місто на святкові дні залишилося без громадського транспорту. Люди годинами чекають на автобуси. Бо замерзала солярка, все, не могли завестися і все. Навіть були такі хлопці, що завелися, виїхали таки з парку і на ходу замерзла солярка. Де і як зігрітися? Наші журналісти дізналися, де у місті працюють пункти обігріву та як вберегтися від переохолодження. Пункт обігріву працює цілодобово, без вихідних. Практично цілий день. У новий рік зі старими проблемами. Спальні райони перетворюються на сміттєзвалища. Непотріб у Львові і далі не вивозять. Садового посадіть зверху і фотографуйте. Транспортний колапс. Несвятковий сюрприз міські перевізники підготували львів'янам. Починаючи із святвечора, міських маршруток почало меншати на вулицях. Чекати автобус у лютий мороз доводилося по кілька годин поспіль. Впродовж 3 днів міській владі таки не вдалося врегулювати ситуацію. Чому ж період свят львів'яни стали транспортними заручниками? Вікторія Хома знає. 3 дні майже без громадського транспорту. Ось так довелося зустрічати різдвяні свята у Львові. Наразі ситуація трішки налагодилась. Проте досі, аби дочекатися своєї маршрутки, львів'яни мусять чекати майже півгодини. Водії нарікають, у всьому винна негода. Мовляв, до морозу взимку не були готові. На все мають одне пояснення. Бо замерзала солярка, все, не могли завестися і все. Навіть були такі хлопці, що завелися, виїхали таки з парку і на ходу замерзла солярка. То не жахливо було таке їздити. Втім, на початку зими перевізники божилися, до лютої зими готові. Сьогодні на підприємствах, я знаю, робиться все для того, щоб автобуси були готові до роботи під час сильних морозів. Але сюрпризи природи можуть так само принести і сюрпризи в обслуговуванні пасажирів. Без сюрпризів таки не обійшлося. Просто у розпал різдвяних святкувань львів'яни годинами мерзли, очікуючи маршрутку. Ніч не їхало. Я їхав через центр, думав, треба було там на Личаківську. Поїхав через центр, там знову трамваї не ходять, всі стоять. Ніч. Одна маршрутка приїхала, людей. А так, вчора довго чекалися. Вчора погано ходив. Ну, свято є свято. Думаєте, свято у всьому причина? Ну, я так думаю, що менше випустили рейсів, менше вийшло автобусів всього. 3 дні містом курсували поодинокі автобуси примари. Покращила ситуація у понеділок. Люди кажуть, тепер замість 2 годин на маршрутку чекають 30 хвилин. От пасажири міжміських рейсів потерпають через нерозчищені дороги. Автобуси курсують з перебоями, адже більшість автотрас замило. Трохи дороги чистять. Так, щоб сказати, щоб досить розчищені дороги, не можна сказати. Передової дороги, що передуви, а так більше. Були дороги гірші. Транспортний колапс політики називають черговим недбальством міських чиновників. Мовляв, впродовж 3 днів їм так і не вдалося виправити ситуацію. Чому керівництво міста не скликало штаб по надзвичайних ситуаціях? Місто все паралізовано. Різдвяні свята для дуже багатьох сімей є спорченими. Люди не можуть добратися до своїх родин. Влада показує абсолютно свою неспроможність керувати містом. Загалом сьогодні на свої маршрути виїхала лише половина міських автобусів. Вікторія Гома, Віктор Семратович, НТА новини. Тим часом міські чиновники замість того, аби розв'язувати нагальні питання навколо транспортної системи, схоже, намагаються сплести нові інтриги. Перевізників для Львова визначатимуть громадські організації, які підпорядковуються політичній силі мера Садового. Така зухвалість чиновників обурила активістів, і вони пішли з'ясовувати усе до очільника міського транспортного управління. Що почули у відповідь, розповість Тарас Радюкін. Обурені активісти прийшли у кабінет до начальника управління транспорту Львівської міськради Віктора Щера. Їх передусім цікавить, чому до складу комітету, який визначатиме маршрутних перевізників для Львова на наступні 5 років, увійшли обрані громадські організації та за яким принципом їх обирали. Громадська організація – центр безпеки міста. Це громадська організація, створена об'єднанням «Самопоміч».
Об'єднанням «Самопоміч», про що говориться на сайті самої «Самопомочі». А АТП-1, яке буде подаватися на конкурс, підпорядковується кому? Лідеру «Самопомочі». Не конфлікт інтересів, конфлікт інтересів. Не потрапив до складу комітету і голова вільної профспілки пасажирських перевізників Львова Ігор Сеник. Очільник транспорту міста ще у вересні божився чоловікові, все буде прозоро. Насправді наше місто, ну і зокрема транспортна система, пов'язані в корупції, а відповідь Віктора Дмитровича, я думаю, ви чули. Він не пригадує, що він давав якісь обіцянки. Окрім громадських організацій, які лобіюють інтереси «Самопомочі», у конкурсному комітеті опинилися і ГО «Укравтотранс Львів», яку очолює Іван Веліка. І разом з тим, пан Веліка є директором фірми, яка здійснює пасажироперевезення у Львові. Крім того, цей конкурс, який оголошений, він порушує чи не законодавство в частині того, що мають бути автобуси їздити в звичайному режимі, а вони прописали там маршрутне таксі. Тому цей конкурс, якщо міська рада сама не скасує, то, можливо, буде скасований через суд. Активістам Віктор Щир пояснив, у конкурсну комісію потрапили ті громадські організації, які першими подали свої заявки. На решту запитань у чиновника відповідь одна. Я рахую, що законний наказ виданим і підписаним. Закон. Тобто інформація, яку ви сьогодні отримали по тих трьох організаціях і по наших двох організаціях, які ви почули, що, власне, аргументовано незаконно не включені в конкурсний комітет, а ці три незаконно включені. Для вас немає ніякого значення. Тут наказ підписаний. Я ще раз сказав, якщо ви рахуєте, що наказ незаконний, скаржіться, будь ласка, встановлено порядок. Це є заангажованість, це є корупційні схеми, які пізніше приведуть до того, що на ринок перевезень міста Львова вийдуть саме ті люди, які свої люди, які безпосередньо за домовленістю будуть надавати послуги. Активісти ж кажуть, просто так цю справу не залишать і вже готують позов до правоохоронних органів. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко, НТА Новини. Наболілу для львів'ян тему продовжить новий проект нашого телеканалу «НТА Акцент». Дебютний випуск проведе Олег Галів. Олеже, хто буде у тебе в гостях сьогодні? Вітаю всіх глядачів. Головний акцент понеділка, 9 січня – це транспортний колапс. Чому львів'яни вкотре потрапили в пастку недобросовісних перевізників та як не допустити таких трафунків у майбутньому? Про це говоримо сьогодні із активістом та юристом громадської організації «Розвиток громади» Романом Височанським у новому проєкті нашого телеканалу «НТА Акцент». Побачимось о 19:30. До іншої актуальної під час свят теми. На Львівщині минулої доби від переохолодження померли дві людини. Ще 12 за повідомленнями медиків перебувають у лікарнях Львова. Як стало відомо, один із загиблих – мешканець Золочівського району, інший – Бузького. Пункти обігріву закривають. Мороз став меншим, відтак у Львові залишилося лише два офіційні місця, де можуть погрітися усі, хто змерз. На вулиці Сербській, 15, та у центрі безпритульних на Кирилівській, 3А. Нагадаю, впродовж 5-8 січня у Львові через сильні морози працювали 9 таких пунктів. Деякі розгортали у школах, однак таку ідею міських чиновників розкритикували у батьківських комітетах і навчальні заклади для таких потреб закрили. Пункт обігріву працює цілодобово без вихідних і практично цілий день. Якщо люди не мають де ночувати, то вони можуть лишитися на ніч. Є у нас чай, є у нас кава, є цукри, гаряча вода. Ну і постійно опалення, тепло, є гаряча вода, можна помитися. Коли соціальні робітники в будні дні, то і одяг передітися. Так як сьогодні холодно, морози, то говориш, можна тут піти на півтора години, з'їсти щось гарячого, чи поїсти, чи попити. Тим часом львів'ян шокувала поведінка власників одного із магазинів. На вікнах продуктової крамниці, яка розташована на зупинці, вивісили оголошення. Очікувати транспорт в магазині категорично заборонено. Магазин на вулиці Зеленій, при виїзді з міста. Наша знімальна група намагалася отримати коментар у працівників магазину. Втім, почули лише обурення. Їх намагалися вигнати з приміщення. Натомість користувачів соцмереж настільки обурила ця ситуація, що вони висловили бажання знищити магазин. Ми вчора не робили, працювала інша зміна. Ми на роботі, ми виконуємо вказівки, які є. Мені здається, що просто дуже багато снігу, вони заходять, їм постійно треба мити це все, розумієте? Це теж їм дуже важко, їх теж можна зрозуміти, але все ж таки могли би якось щось зараз, для того придумати.
Тим часом ми вирішили розпитати у львів'ян, як вони борються з морозом та рятуються від холоду. Більше у нашій рубриці «Народ скаже». Ну як можна рятуватись? Нагріти хату і сидіти в хаті, або випити чай і йти на вулицю. Я спасаюсь тільки п'ючи гаряче капучино, по-іншому не виходить. Ми танцюємо, співаємо, колядуємо, бігаємо, катаємося на санках, до речі. Так. Дуже класно, з гірки спустились, поки наверх піднялись, то вже тепло. Тепло одягаємося, все дуже просто. Можна з кав'ярні до кав'ярні забігати, і все буде гаразд. О, це так тяжко, два светра, три пари колготів, тоді нормально. Та як інакше, не знаю, гріємося, каву постійно п'ємо, треба бігти на роботу. Тому тепло вдіваюся і біжу. А ось кому не страшні люті морози та снігові заметілі – це дітворі. З такої погоди вони лише користають. Усі можливі спуски у міських парках діти перетворили на атракціони. Замість гаджетів у їхніх руках – сани. Наша Мар'яна Оленська також спробувала підкорити снігову гору та поцікавилася, як розважатися при такій погоді та вберегтися від захворювань. Стовпчик термометра нині показує більше мінус 10. Неймовірна холоднеча, та це все не стало на заваді ось цим дітлахам. Усі вони кажуть, така сніжна погода та мороз – хороша нагода провести весело час та покататися на санках. Із самого ранку у парку Франка вже людно. На одній із найбільших гірок збирається юрба школярів. 9-річна Тамара зі своїм 6-річним братом гасатимуть на ось таких санях з рулем, які подарував їм дідусь. Якщо за величезна, ну, дуже велика швидкість, то я нажимаю на гальмо. Я ходжу на санки в такий мороз, тому що я закаляюся. Є мороз, і я дуже люблю спускатися з гірки тільки своєю Томою, сестричкою. Я можу кататися на санках і перевертатися. Ось як тут по-справжньому радіють зимі. Я катаюсь кожен день, мені не страшно, я вже дорослий і мороз якраз те, що треба. Користуються нагодою не лише малі, але й дорослі. Жодні морози не стали на заваді і пані Надії. Прийшла у парк з усією родиною. Одним оком стежить за донькою, іншим – сама гайда на санки. Не побоялися, задоволенням, діти вже просились довго. Навіть раді. Ну, біля годинки. Одяг зручний обов'язково треба, щоб не промокало, щоб руки в теплі були. Ну і так, в районі час годинки. Сьогодні дуже добре кататися, бо розрівняна дорога. Ну, мені подобається кататися. А от медики радять, у таку морозяну погоду, щоб не захворіти, необхідно вбиратися у речі з натуральних тканин. На вулиці не варто перебувати більше години, а перед прогулянкою добряче поїсти. Також на вулиці рекомендують прихопити термос із теплим чаєм. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини. Масштабна ДТП на Львівщині. По обіді на трасі Київ-Чоп біля села Деревач Пустомитівського району зіткнулися вантажівка і три легкові автомобілі. Водій легковика намагався обігнати габаритне авто, не впорався з керуванням і врізався у відбійник. Автомобіль відкинуло у причіп фури. Після цього у вантажівку врізались ще два легковики. Троє пасажирів, серед них двоє дітей, 6 та 12 років, опинилися у лікарні. Усі вони – громадяни Білорусі. Складення в руці були, і вони, ну, поки там будуть працювати слідчі, я не знаю, чи вже роз'їхалися чи ні. Ну, але в будь-якому випадку там регулюється рух. У новий рік зі старими проблемами. Спальні райони перетворюються на сміттєзвалища. Непотріб у Львові і далі не вивозять. Садового посадіть зверху, сфотографуйте. Незважаючи на сморід та проблеми з транспортом, як Львів духом Різдва наповнювався. Кожен день нова радість, надія Різдва, наші вірі дають життя дальні. Цілий світ у гості. На Львівщині відбудуться міжнародні змагання з біатлону та лижних перегонів у паралімпійців. Китай – 36 учасників, це Корея – 18. Білорусь – 27, п'ятеро з Бразилії навіть, тобто з усіх куточків світу.
закрили наркодиспансер та звільнили двох працівників. Такі наслідки затримання голови Жовківської РДА Надії Щур. Кабінет, де проводили огляд на стан сп'яніння, не працюватиме, доки правоохоронці проводитимуть службове розслідування. Роботи позбулися лаборант та лікар-нарколог лабораторії. Їх підозрюють у фальсифікації аналізів. Нагадаю, 30 грудня на трасі Львів-Раваруська патрульні затримали за кермом голову Жовківської районної адміністрації. Копи запідозрили, що чиновниця на підпитку, запропонували пройти тест на драгері. Втім, вона відмовилася. Аналіз дала уже у наркодиспансері. Там заборонених речовин не знайшли, а підозрілий стан керівника району пояснили високим тиском. Після скандалу голова району Надія Щур написала заяву на звільнення. Наркодиспансер по вулиці Науковій, 49, закритий до закінчення проведення службового розслідування. Водіїв тимчасово, які відмовляються проходити огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою технічного приладу «Драгер», скеровуємо в лікарню швидкої допомоги на вулицю Миколайчука, а також в 8-му клінічну лікарню по вулиці Навроцького. У Новий рік зі старим сміттям. У кількох районах Львова у 2017 році сміттєвозів ще не бачили. Попри святкову атмосферу, у місті просто біля житлових будинків виростають гори зі сміттям. Зокрема, на суцільне сміттєзвалище перетворилися кілька вуличок у Личаківському районі. Неподобство бачив і наш Олег Галів. Студентські гуртожитки, житлові будинки, поруч ліс. Цей спальний район Львова, здається, нічим не відрізняється від інших. Хоча деякі об'єкти нас спонукали до поезії. Дивлюсь на сміття та й думку гадаю, чому ці відходи ніхто не забирає. А якщо без жартів, то частина вулиці Пасічної сьогодні нагадує маленьке сміттєзвалище. Місцеві нарікають, сміттєві барикади тут не рідкість. Відходи вивозять не частіше, ніж раз на два тижні, а іноді раз на місяць. Ні, ну трохи забирали, а ото по всій Майорівці повно того хламу. Гори сміття – це не лише забруднені вулиці, але й суцільна антисанітарія та розповсюдження інфекцій. Сморід – це добре, що зараз мороз, а от як тепло, то сморід страшний. Люди розповідають, постійно звертаються до міської влади, у райадміністрацію та до перевізника. Втім, безрезультатно. А чи часто тут отак назбилися? Так, да, часто. І часто не вивозять? Угу. А ну, якось пояснюють вам цю ситуацію, чи ніхто не повинен? Ні. Ви фотографуєте. Садового посадіть зверху і фотографуєте. Коли з Пасічної вивезуть сміття, спробували дізнатися і ми. Телефонуємо до фірми, яка вказана на контейнерах – ДВ «Екосвіт». Соєднання установлено. Пожалуйста, подождите. Після кількох гудків зв'язок переривається. Доки Личаківський район потопає у смітті, львівський непотріб продовжує мандрувати Україною. Зокрема, на Різдво три фури відходів із нашого міста знову зупинили на Рівненщині. Олег Галів, Віталій Дмитерко, НТА Новини. Чисельні проблеми міста все ж не затьмарили свята. Львів колядує. У місті звідусіль чути гучну коляду та щедрі віншування. Поміж львів'ян та гостей міста розгулюють вертепи. Про святкову атмосферу Львова розкаже Богдана Струк. Кожен день нова радість, надія, Різдва, наші вірі дають життєдані. Третій день свят. У Львові повсюду лунають колядки та чутно вертепи. Сьогодні до нашого вертепу, до Ісуса і Марії, прийшли три царі з дарами, прийшли пастушки, янголятко і навіть господині, які готові прийняти Ісуса в свої не тільки доми, а й у серця. Актори вертепу не лише дорослі. Дітвора із задоволенням долучається до традицій. А дітвора колядує, з Різдвом Христовим вітає. Гляньте, браття, що за сила? Ясну зірку загасила. Тиждень кожен вивчав слова, далі тиждень пісні, потім все скріпили і вийшов. Свій вертеп демонструють гостям Шевченківського гаю. Аби їхню коляду почула якомога більше людей, проводять на морозі по кілька годин. Втім, не нарікають. Кажуть, публіка їх дуже тепло вітає.
Я прийшов разом з тим вертепом. Чортик – то моя донечка. І тому мені тут все край подобається. Зрештою, колядують не лише учасники вертепів. Різдвяну пісню чути звідусіль. Дітей пригощають смаколиками, і за це вони готові віншувати не один раз. Прилетіли ангелята, я пташата з неба, і співали цілу нічку, весело як треба. Львів'яни і гості міста зізнаються, дух Різдва відчувають сповна. Це справжнє Різдво, яке можна у Львові тільки мріяти. Холодно, сніг, коляда, пампушки. Прекрасно. Кожен приходить з святковим настроєм і, відповідно, самі ми створюємо святковий дух. Ніхто нам того не зробить, якщо ми не зробимо Різдво для себе самі. А за колядками і вертепом чекаємо вже і маланки зі щедрівками. Їх зможемо почути ввечір напередодні старого Нового року. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА Новини. А в ці хвилини на площі Ринок відбувається театралізована вогняна вистава «Коли ангели спускаються на землю». І зараз там перебуває наша журналістка Мар'яна Оленська. Мар'яно, розкажи, яка атмосфера панує і чим театрали здивували гостей? Дякую, Мальво. Зараз я знаходжуся у дворику ратуші, і атмосфера, яка тут панує, неймовірно святкова, тепла та різдвяна. Театр Воскресіння уже традиційно підготував виставу «Коли ангели спускаються на землю». Тут є величезна змонтована сцена, різдвяні інсталяції, а також лунають колядки, які додають такої атмосфери свята. Також є он там дві вогняні інсталяції, біля яких можна зігрітися. Вистави стали ось ці ангели, які спускаються з небес на землю. Такий сміливий режисерський задум втілили професійні альпіністи. Перед виставою нам вдалося поспілкуватися із режисером вистави. І він запевняє, що хоча і виставу проводять уже не перший рік, втім новизни цьогорічній виставі таки додали. По сюжету практично є ідентичність, та яка, значить, була, але завжди додаються якісь вогняні сцени, пластичні, вертепні. Тож, незважаючи на сильний мороз, глядачів тут і справді не бракує. Усі вони кажуть, що такого дійства ще в жодному місці України не бачили. Христос народився. Ми дуже щасливі, що ми потрапили на цю виставу. Ми в захваті. Просто надзвичайно. Правда, Софійко, сподобалося? Гарні емоції, відчуття. Емоції, та театр Воскресіння. Молодці, супер. Я дуже вдячна за прекрасний настрій, який подарувала ця чудова вистава. Ніколи такого не бачила. На це все я дивилася як дитя. Настрій по-справжньому різдвяний. Усіх з Різдвом. Виставу проводили упродовж усіх новорічно-різдвяних свят. Сьогодні це вже є останній день. Втім, якщо поквапитись, можна ще встигнути на останню виставу. Вона відбудеться о 20-й годині вечора. Хочу зазначити, що дорослий квиток коштує 70 гривень, дитячий – 30 гривень, а дітям до 6 років перепустка не потрібна. Тому покваптеся, тут неодмінно буде цікаво і вам сподобається. Мальво, тобі слово. Дякую. З нами на прямому зв'язку була Мар'яна Оленська, а далі коротко про спорт. Сила духу, яка робить людину непереможною, щирі емоції та натхнення. Україна вперше приймає етап Кубка світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору. З 12 до 20 січня у селі Яворів, що в Турківському районі, на базі одного з найкращих у світі реабілітаційно-спортивних центрів змагатимуться 220 учасників. Українська команда, у складі якої і представник Турківщини, буде найчисельнішою – понад 40 осіб. Паралімпійська збірна України налаштована зібрати солідний урожай медалей, оскільки є однією з найкращих у світі не тільки у літніх, а й у зимових видах спорту. Такі змагання світового рівня – не просто перші в історії нашої країни, а й наймасштабніші за час проведення етапів Кубка світу. Передбачалося, що участь у них візьмуть 15 країн, а зголосилися 19. І географія справді вражає. Китай – 36 учасників.
Це Корея – 18, Білорусь – 27, п'ятеро з Бразилії навіть, тобто з усіх куточків світу. Марія Музичук не буде боротися за світову шахову корону. Чемпіонка світу 2015 року відмовилася їхати на планетарну першість до Ірану, яка стартує в лютому. Причина такого рішення – обмеження прав жінок в Ісламській Республіці. Зокрема, стрийська шахістка вважає неправильною вимогу організаторів носити хіджаб під час змагань. З цієї ж причини не полетить до Ірану і американка грузинського походження Назі Паїкідзе Барнс. А от сестра Марії Анна Музичук, яка нещодавно стала чемпіонкою світу зі швидких шахів у рапіді і бліці, підписала контракт і поїде до Ірану. Її навіть вважають однією з фавориток турніру. Для того, щоб підкреслити атмосферу свята, до нас завітали пластуни з Вифлеємським вогнем миру. Христос народився, Наталю. Ой, мило. Скажіть, чому саме до нас ви завітали і взагалі що символізує ця традиція? Взагалі, Вифлеємський вогонь – це є така досить довга і щорічна традиція. Нею в Україні займаються пластуни, а загалом прийнято те, що Вифлеємський вогонь передають скаути. Його запалюють на місці народження Христа в місті Вифлеєм. Тоді перевозять в Австрію, звідки вже з різних скаутських організацій. Скаути приходять, приїжджають зі своїми лампадками і вже поширюють по своїх країнах цей Вифлеємський вогонь. І якраз ми, львівські пластуни, перейняли Вифлеємський вогонь 17 грудня на україно-польському кордоні наших друзів, польських харцерів. І того ж дня ми поширили його по міських установах, по місті Львові. 24 грудня Вифлеємський вогонь вже було поширено по всьому місті, по церквах, по сиротинцях, лікарнях. І так само ми його так традиційно вже завжди передаємо нашим друзям, так само різним ЗМІ і всі, хто нас покличе до себе. Я зрозуміла, символізувати він повинен тепло, добро, мир. Так. Вифлеємський вогонь символізує мир, злагоду, і якраз мир – це таке, що зараз найбільш актуальне в наш час. І якраз цим вогнем, таким символом ми стараємося передавати мир і залучати так само людей до такої нашої гарної акції. Бо Вифлеємський вогонь, то насправді його суть, можливо, не так в самому вогні, як в символі, який він передає, через те, що нас дуже часто питаються, чи станеться щось, якщо Вифлеємський вогонь загасне. Насправді, пластуни стараються його максимально тримати запаленим, але якщо він загасне, то, по-перше, свічка вже освячена вогнем, по-друге, це, знову ж таки, це символ, і суть не якраз в самій цій свічці, а суть в тому, що Вифлеємський вогонь робить для людей. Об'єднує. Так. Як це все відбуватиметься? В принципі, вже основна акція відбулася, але традиційно ми просто передаємо, зазвичай співаємо пісню Вифлеємського вогню, але для того потрібно і гітару, і супровід, супровід чекає в коридорі. Тому зараз ми поки що просто так традиційно вам передамо Вифлеємський. Ми принесли вам свічечку. Дякую. Ласка. Цей Вифлеємський вогонь може у вас горіти, ви можете поширювати по домівках, так само на другий святвечір, бо загалом прийнято його передавати до Різдва, але це нічого страшного, бо знову ж таки є другий святвечір, і головне – це якраз символіка. Дякую. На цьому ми завершуємо наші новини. Далі на вас чекають курси валют та прогноз погоди. А інформаційну годину продовжить новий проект на нашому телеканалі НТА «Акцент». Залишайтеся з нами. На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненням погоду. Вдень – мінус 7 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до мінус 16. Долар за курсом Нацбанку коштує 27 гривень та 2 копійки, євро 28,61, 1 польський злотий 6 гривень та 31 копійка. На готівковому ринку 1 американський зелений продають за 27 гривень 38 копійок, євро по 28,54, а за польський злотий доведеться викласти із гаманця 6 гривень та 42 копійки.